24 січня у селі Мар'янівка Луцького району 18-річний раніше судимий чоловік викрав автомобіль. Як розповіла поліція Волині, про зникнення транспорту поліцію повідомив його власник, 82-річний місцевий житель. Автомобіль ВАЗ 2016 року знаходився неподалік будинку заявника. Документи та ключі знаходилися у салоні легковика. Сума завданих матеріальних збитків склала 18 тисяч гривень. За фактом незаконного заволодіння автомобілем слідчі розпочали кримінальне провадження. Транспортний засіб знайшли та вилучили. Триває досудове розслідування.